Капітуляції! Ні! Капітуляції! Останнє слово буде за Верховною Радою, де будуть голосувати закон про особливий статус, який несе автономію Донбасу, де будуть голосувати закон про амністію бойовиків, які будуть ходити цими вулицями і впливати нас з проукраїнською позицією. І останнє, що вони будуть голосувати, це закон про вибори, аби легітимізувати владу в російську на цих територіях. Тому ми сьогодні, незалежно від наших поглядів на інші питання, маємо стояти разом. Ми будемо стояти разом! Ми підемо під Верховну Раду, коли це буде потрібно! Ми захистимо нашу свободу! Слава Україні! Я доброволець, я ветеран, я командир медичного батальйону госпітальєри. 18 років я вирушила на війну для того, щоб захищати нашу країну. Я втрачала там і своє здоров'я, і частково своє майбутнє, але я розуміла, що ціна дуже велика і нам потрібно робити все для перемоги. Зараз я б хотіла виголосити промову і перепрошую, що я буду трошки прилітати, тому що я дуже хвилююсь. Революція гідності. Революція гідності об'єднала людей з різними цінностями, з різними поглядами, але вони робили кожен все для того, щоб зберегти нашу Україну. Коли почалась війна, вдобробати, в мобілізацію Збройних сил, волонтерити. І йшли різні люди, але які мали спільну ідею захистити нашу Україну. Зараз, схоже, знову та ситуація, коли різні люди можуть об'єднатися. Давайте пам'ятати, що заради спільної мети збереження України і нашої державності треба не втрачати єдність ніколи, а не тільки перед смертю. Коли шторм вчухне, знову почнеться розбіжності і буде friendly fire. Нам треба зупинити дружній вогонь і зараз об'єднатися, щоб спільно досягти нашої мети. Мої люди, мій батальйон госпітальєри не будуть відступати. Ми не будемо відходити з позицій. Дякуємо! Українці, чи вважаєте ви, що ми повинні капітулювати зараз? Ні! Чи вважаєте ви, що у нас немає армії і сил до спротиву? Ні! А тепер спитаємо, чого ви хочете? Чи ви хочете перемоги над Росією? Так! Я вас не чую! Так! Ще раз! Так! Пане президенте, ви це чуєте? Це голос вашого народу. Він схожий на грім. Але блискавка ще не вдарила. І у ваших руках є можливість молодець, зробити так, молодець, щоб злива не пішла. Але коли вона піде, пане президенте, будьте впевнені, вона змиє і вас, і весь зелений колір.